На сьогодні хвороба Паркінсона має чи не найбільше темпи поширення серед неврологічних захворювань. І 11 квітня у всьому світі відзначають День боротьби з цією страшною недугою. Володимир Сковрунок закінчив Донецький медичний університет у 1986 році. Має вищу категорію та майже 40 років робочого стажу. Каже, дата події обрана не випадково. На честь дня народження Джеймса Паркінсона, англійського лікаря, який перший зробив чіткий медичний опис цієї хвороби. Походження хвороби Паркінсона на наш час не з'ясовано. Етіологічними факторами ризику вважаються старість, генетична схильність і вплив факторів довкілля. Хвороба не є смертельною, однак істотно знижує якість життя людини. Симптоми можуть прогресувати по-різному, але більш розповсюджені – це тремор кінцівок, незграбність, уповільнення рухів, порушення рівноваги та вимови, скутність і напруга у м'язах. І свій початок ця недуга бере ще з давніх давен. Прояви тремтливого паралічу відзначені вже в древньоєгипетському папірусі 12-го століття до нашої ери у одного з фараонів. В наш час хворіли хворобою Паркінсона Мохамед Алі, Сальвадор Далі, Папа Римський Йоанн Павло ІІ, Озі Осборн і, як пишуть СМІ, Білл Гейтс. Хвороба Паркінсона розвивається внаслідок втрати нервових клітин у частині мозку, яку називають сірою субстанцією. Розвиток недуги відбувається повільно і поступово. Пацієнт може жити довгі роки, не здогадуючись про захворювання. Перші ознаки виникають тоді, коли гине більше 60% нейронів, які виділяють дофамін. Сама хвороба Паркінсона – це вікова проблема. Але є низка станів, що проявляються тремором, але пов'язані з другими причинами – зловживанням алкоголем, наркотиками та спортивними травмами. І тому може проявлятися не тільки у старшій віковій групі, а й у молодшій. Якщо у родині були випадки цієї патології, то ризик виникнення її у родичів помітно зростає. Згідно зі статистикою Міністерства охорони здоров'я, в Україні зареєстровано понад 23 тисячі людей із хворобою Паркінсона. Їм вкрай потрібна увага, турбота та допомога близьких. Є різні стадії захворювання. На перших людина може рухатись та обслуговувати себе самостійно. Але якщо хвороба прогресує, то й наслідки невтішні. Без підтримки пересуватися хворий не в змозі, або ж взагалі прикутий до ліжка чи інвалідного крісла. Хвороба Паркінсона є другим найчастішим нейродегенеративним захворюванням після хвороби Альцгеймера. Між ними є різниця, і вона суттєва. Хвороба Альцгеймера – це в основному маразм і деменція, а хвороба Паркінсона – це тремтливість, до якої може приєднуватись деменція. Гарних хвороб нема, але якщо вибирати між хворобою Альцгеймера та Паркінсона, я б вибрав Паркінсона. Бо є така шутка, що краще налити стакан віскі і вилити половину, поки п'єш з хворобою Паркінсона, ніж забути з хворобою Альцгеймера, де цей віскі знаходиться. Своєчасно розпочати лікування хвороби дозволяє призупинити розвиток захворювання. Діагностика та обстеження тут обов'язкові. Діагноз хвороби Паркінсона – це не вирок. Треба звернутися до лікаря. Лікар повинен підібрати комплекс, чи один препарат, чи комплекс препаратів для облегшення стану. Зменшиться ригідність, зменшиться тремор, стан покращиться. Вилікувати, ще раз кажу, неможливо. Не існує жодного методу захистити себе від недуги 100%. Проте здорове харчування, фізичні вправи, зниження факторів стресу та своєчасний медичний профілактичний огляд допоможуть мінімізувати ризики.